Дякую. Сьогодні наша тема – це квінтосистема Маккеліс. Деталі можна дізнатися за цією адресою. Чому гадкий, можливо, стане лебедем, подивимося результати конкурсу міста. Значить, я почну відразу з опису, ну і потім буде вже детальний зв'язок з попередньою лекцією, там, де ми говорили про коди ГОППа. Якщо дуже коротко, то ідея системи Маккеліс полягає в тому, щоб використовувати для шифрування кодування за допомогою кода ГОППи з випадковою фактично матрицею перевірки, ну а декодувати за допомогою власне тих параметрів кода ГОППи, які придумав сам ГОППа, ну і який там декодуючий швидкий алгоритм, я теж сьогодні розкажу, минулого разу ми це якраз пропустили. Так, отже, у нас буде три великих розділи в описі криптосистеми. Це опис публічних параметрів, це опис алгоритму шифрування і опис алгоритму дешифрування. А плюс буде модифікація для КІМа, Key Encapsulation Mechanism. Отже, перший розділ – це публічні параметри. Я вже кілька разів говорив, такою математичною основою цієї криптосистеми є коди ГОППа над бінарними полями. Так? Тобто у нас один з параметрів – це число M, це відповідне число, це степінь розширення поля F2. Далі символом Q ми будемо визначати власне два степені M, це якраз розмір поля, два степені M, так, якісь елементи в цьому полі. А також серед публічних параметрів у нас буде многочлен FZ. Це незвідний многочлен навколо двох елементів. Незвідний многочлен. Ну, для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб однозначно задати це поле FQ. Так? Тобто ми розглядаємо наше поле FQ як поле ізоморфне фактор кінцю. Це пропорціонізувати по ідеалу породженому ефіцієнті. Десь треба вже сказати, що цей многочлен має степінь F. Незвідний многочлен степінь F. Ну, ці три параметри, вони потрібні для того, щоб задати поле FQ, над яким ми умовно кажучи, додають поле. Так, зазначають. Другий блок параметрів – це параметри, які задають код. Тобто ми пам'ятаємо, що лінійний код у нас загалом має три головні параметри. Це його розмірність, це його довжина. Так. І кількість помилок, які він здатний виправляти. Ну, така визначається, в свою чергу, насправді,
його відстаню, але для бінарних кодів ГОПа там трошки краща ситуація. Тобто загалом коди ГОПа здатні виправляти кількість помилок, яка вдвічі менша, ніж степільного члена ГОПа, а для бінарних тут є рівність. Значить, для кодів нам потрібен число N, це довжина. Взагалі це буде у нас число додатне і, звичайно, менше буде закон. Далі. Число T, власне, кількість помилок, які здатні виправляти. Виправити код. А що відомо про те? Ну, те у нас, звичайно, більше рівне за 2. Це оцінка знизу. Оцінка згори дається такою нерівністю. МТ менше рівне за N. Так. Ну, це нерівність, яка випливає там з однієї гостей. А, ну і нарешті розмірність коду, число K. Таке дорівнює n мінус nt. nt – це розмірність коду. Тобто це довжини векторів, які є кодовими словами. Ну і я цю нерівність, верніше цю рівність перепишу ще інакше, яка, значить, я звідси звичайно впливаю, що мені сказано дорівнює МТ. Так, тобто в мене далі будуть зустрічатися як вирази N-K, так і МТ. Будемо пам'ятати, що вони рівні. Це все публічні пари. Це публічні параметри. Параметри у нас визначають. Не можу сказати, що вони визначають код, а вони визначають властивості кода. Да? Тобто, коду вони, звичайно, не визначають. Це властивості коду. Ну і скільки ми далі будемо говорити? Будь ласка. Там нерівність МТ менше рівня N. Тобто може бути і рівність? Ну, рівності то, звичайно, не може бути, тому що тоді у нас виходить, що K дорівнює нулю, так? Ну, загалом, звичайно, не рівність строго. Ну, але з формальної точки зору, нульовий підпростір – це теж код. Нічого цього страшного немає з формальної точки зору. З практичної точки зору, звичайно, там строго ні. Є ще один блок параметрів, які потрібні для того, щоб застосувати саму криптосистему вже для генерації і енкапсуляції, декапсуляції ключа. Це параметри, які просто використовуються для, ну, як я вже сказав, для породження і шифрування ключа. Це параметри, які просто задають криптографічну хеш-функцію, тобто H – це криптографічна хеш-функція. Функція. Ну і L – це довжина її знаків. Так, довжина біта. L – це довжина біта. Значення цієї функції. Фактично ці два параметри вони додаються. І використовуються для моделювання випадкового права. Ну, це буде використано пізніше. Ну, власне, все. Це все, всі публічні параметри. Відразу, мабуть, я сформулюю, які ж насправді параметри використовуються в живій системі. В живій системі
Використовуються наступні параметри, значить є так звана система CHEM-MACHEMIS 69-60-119. Значить, вона використовує такі значення. CHEM тут по порядку. M дорівнює 13. А многочлен, який задає поле, вибирається такий z в 13 плюс z в 4 плюс z в кубі плюс z плюс 1. А далі n довжина коду 6960. Далі кількість помилок, які він виправляє, гарантовано виправляє 119. Ну, власне, оце два ключові параметри, які просто зашиті в назві, ми бачимо. Ну, хеш-функція. Значить, в якості хеш-функції береться один з представників SHA-3, а саме Snake Shape, перепрошую, 256, і довжина тут 256. Стандартизована функція, власне, тому можемо її довіряти. Значить, це один з наборів параметрів, які подані на конкурс міста. А, як я вже сказав, система MACHEMIS, яку ми тут розглядаємо, детально описана на цьому сайті. По-чесному, це не зовсім те, що запропонував MACHEMIS, я потім поясню, в чому відмінності. От, ну і там два набори параметрів подані на конкурс. Другий набор параметрів відрізняється тільки ось цими двома значеннями. Тобто є MACHEMIS 69-60-119, а є 81-92-128. Ну, зрозуміло, що це у нас N, це у нас пластик, так само N. Такі набори параметрів, виходять на конкурс. Обидва забезпечують так званий 256-бітний рівень безпеки щодо квантових атак з обраним криптотекстом. Ну, для порівняння, оригінальна пропозиція MACHEMIS, ті параметри, які він пропонував в своїй оригінальній статті 78 року, вони давали 64-бітний рівень безпеки. Ну, 78 рік, зрозуміло, що тоді цього всім вистачало. Так. Всі користувалися ДЕСом, так далі. Щодо конкретних чисел. Щодо розмірів плейнтекстів, криптотекстів, ключів, там будуть трошки пізніше, ну, коли ми зрозуміємо, що такі ключі, що такі криптотексти. Так. Переходимо до першого алгоритму, алгоритм генерації ключів. Вважаємо, що публічні параметри в нас зафіксовані. Ну, наприклад, зафіксований ось такий набір параметрів. Так, конкретна система. Значить, як відбувається генерація публічного та секретного ключа? Ключами є матриці для кодування. Так? Тобто наборів ключів рівно стільки, скільки кодів ГОПа для таких от параметрів. Значить, що ми робимо? Ну, треба тепер згадувати минулу лекцію, пам'ятаєте?
казали, що код ГОПа насправді визначається двома головними параметрами. Це многочлен якийсь там був і набір елементів розширеного поля, які не є коренями цього множення. Так? І було питання, як згенерувати це. Ну, зараз відповідь. Перший крок генерування ключів, значить, ми на вхід беремо лічні параметри. Перший крок такий. Ми генеруємо випадковий незвідний многочлен над ось цим полем. Так, це випадковий незвідний над F-ку многочлен. А степінь його? Так. Степінь його Т, так. Степені Т, оскільки я нагадаю, що у нас кількість помилок, які надійно виправляють, які гарантовно виправляє код, цю кількість ми задали як параметр, вона повинна дорівнювати для бінарного коду ГОПа якраз степені цього множення. Ну, задача генерування незвідних многочленів давно відома, і будемо вважати, що якісь алгоритми в розпорядженні у нас є. Тому це питання ми тепер не обговорюємо. Значить, чому користь незвідності? Ну, тому що ми тепер можемо ось цей набір елементів поля F-ку брати, як нам заманеться, тому що незвідний многочлен на день незвідний, щоб, зокрема, не мати корінів. Тобто, другий крок – це ми генеруємо ось цей вектор. Додаємо його як вектор, так? Додаємо n елементів, так? Це n елементів поля FQ. N елементів поля вибрані випадково, так? Випадково. Значить, яким? Ну, не уточнюють автори цієї криптосистеми, яким генератором користуватися, якщо чесно. Ну, теоретично? Так. Ну, тут просто йдеться про не просто про генерацію там одного біта, а досить багато інформації, звичайно, генерується. Тобто можна порахувати, скільки бітів треба згенерувати. Плюс умова, щоб тут не повторювалися елементи, тут умова, щоб була незвідність. Так що цей генератор треба запускати багато і багато. Так, значить, насправді, маючи ці параметри, ми готові, ну, фактично, ми маємо код ГОПа. Ви пам'ятаєте, з минулої лекції. Ось, але для того, щоб кодувати, декодувати, насправді, можна використовувати інші дані. Насправді, оці дані, які ми тут згенерували, будуть використані для ефективного декодування. Це забігаючи наперед. Тобто ці дані – це будуть елементи секретного ключа. Тепер, як згенерувати публічні ключі? Фактично, наступні обчислення потрібні для того, щоб згенерувати публічні ключі. Так, спочатку обчислюється така собі матриця аж за рискою. Фактично це прототип перевірочної матриці, значить, з елементами H і Z, і бігає значення від одинички до T, Z бігає значення від одинички до N, і елементи H і Z, де H і Z, це наступне значення. Чисельнику це мінус перший степінь житого елемента з вибраного нами набору. А в знаменнику це значення нашого члена G від ось цього альфа-жіту. В силу того, що вибрані елементи не є коренями знаменнику завжди не так. Ну і до речі, якщо пригадати минулу лекцію, то насправді там я описував в кінці, як ми генеруємо перевірочну матрицю, там здобуток трьох. Ну от фактично там ось так. Такі елементи в нас вилізуть, якщо там перемножити. То це не є щось унікальне, це просто
Звичайно, для всіх хів від одинички до Т. І для всіх хів від одинички до. Тобто стовпчики визначаються нашими альфами, ну а в порядках стоять експерименти. Певна модифікація матриці Вандермонда. Так. Перший. Третій крок. Перший крок побудові власне публічних публічного ключа. Наступний крок це фактично переписування цієї матриці. Ну, яке переписування? Дивіться. Ця матриця буде матрицею, звичайно, над полем FQ. Тобто H з рискою це матриця над FQ. Кожен елемент це елемент поля FQ, а елементи поля FQ, згідно вибору поля FQ, це фактично бінарні рядки довжини M. Ну, якщо їх розглядати як многочлени, що задають розтачі відділення на многочлен F, який на початку був зафіксований. Так от ми зараз просто візьмемо і цю матрицю перепишемо, ну, що називається, в первісному вигляді. Тобто записуємо її як бінарну матрицю, де кожен елемент буде відповідати вектору стовпчику, який задає його як елемент поля FQ. Так, тобто я коротко про це напишу. Трансформуємо H з рискою. Це, так мовити, бінарний запис матриці H з рискою. Так, ну і була визначеність. Там якраз минулого разу ми обговорювали, в яку розмірність ми дописуємо ці вектори. Там велика позиція третю додавить, да, велика позиція в порядках, по стовпчиках. Ну ми по стовпчиках, так? Тобто ми по стовпчиках пишемо кожен момент. Тобто це означає, що якщо H була матрицею розміру T на N, то H дашком це матриця розміру Tm на m на f2. Ну, тільки для прикладу. От припустимо, що в матрицю H з риску якимось чином потрапив елемент одиниця десь. Так? Йому буде відповідати вектор одиничка 0, 0, 0. Ну, тому що елемент одиниця, яким би ви не брали ось той многочлен FZ, він все одно буде задаватися вектором одиничка всі 0. Якщо десь є 0 в матриці H, ну, тоді це просто вектор нульовий. Так? Тут все просто. Оскільки ми знаємо многочлен F, то цей крок для нас зовсім не складний. Так, тепер доволі витратний крок, хоча я зрозуміло, як його виконувати. П'ятий крок – це метод Гаусса. Метод Гаусса, який ми будемо застосовувати до останньої матриці H дашком. Так? Так, я розпочну, що тут метод Гаусса. Так, тобто перетворення, елементарне перетворення рядків, які зводять цю матрицю до матриці такого вигляду. Значить, спочатку має бути одинична розміру n-k. Я нагадаю, що n-k це якраз і буде tm. І далі якась матриця t. І тут важливий нюанс. Ну, метод Гаусса, зрозуміло, що таку матрицю рано чи пізно дасть, так? Матрицю такого виду дасть. Єдина проблема розмір з цієї одиничної може бути, взагалі кажучи, менший. Так? Тобто ми методом Гаусса зводимо H дашком до такого вигляду, де зліва вгорі стоїть одинична. Так от, якщо ця одинична заповнює всі рядки, то чудово. Ми фактично закінчили нашу побудову і переходимо до наступного кроку.
Якщо ця одинична має менший розмір, значить нам не пощастило. Повертаєтесь на крок один. Це ж залежить. Це від рангу залежить? Так, звісно. Це залежить від рангу. Ранг має бути справді N-K, але на початку, коли ви згенерували два випадкові набори, ви не можете, на жаль, передбачити, гарантувати, вірніше, що тут буде справді саме такий ранг. Тому... Нам потрібен саме ранг N-K. Оце ранг H6 крижечку. Так, ранг змінюється при... Ну, тобто, так, можна, перш ніж запускати метод Гаусса, порахувати ранг. Але по-чесному порахувати ранг – це все одно, що звести до цієї точки зору. Тому краще зразу зводити. Якщо вам пощастить, ви відразу матимете результат. Значить, автори цей крок досить серйозно обговорюють. Вони розуміють, що метод Гаусса, не дивлячись на свою подоміальність, приховує в собі багато обчислень. Так, там. І у них на цю частину все-таки присвячено багато міркувань. Я занотував, що це справді витратний крок. Давайте десь прослужу, якщо ранг менший, ніж n-k, то повернутися на крок один. Ну, припустимо, що нам пощастило врешті-решт, і ми отримали, справді, матрицю рангу N-K. Я нагадаю, що N-K насправді в нас дорівнює MT, тому насправді, як я вже казав, місцями MT, місцями N-K я пишу. Значить, якщо ми це все зробили, то у нас вже є ключі. А саме, значить, якості публічного ключа. Ми повертаємо матрицю Т. Значить, матриця Т, ось та, яка стоїть справа від одиничної, це просто бінарна матриця. Матриця на поле М2 розміру N-K. N-K на... Ну, тут був розмір N, нагадаю, ми відняли N-K від N, то було на K. N-K на K. Ну і можна вже порахувати, скільки ж там буде байтів в цьому ключі, скажімо, для того набору параметрів. Ну, не будемо. Матриця – це от частина генеруючої матриці, по суті, так? Це та ж це? Це частина перевірочна. Ось. Так от, ця матриця, значить, для того набору параметрів, які я описав, вона займає, значить, трохи займає. Напишу. Тут є точна цифра 1,0319 для 69,60,119. Ну, великий. Так, і секретний ключ, я його вже оголошував. Секретний ключ – це звичайно, наші параметри, які визначають код блоком, він так позначений гамма, просто член G і вектор альфа 1 альфа. Розмір, ну, куди приємніший, так, 13 907 байт. Секретний. Ну, чи приватний, так. Це не private, це public. Public. Якщо це public, підказує значення. Якось символом escape, приватний ключ ще поки що не позначали.